знайшли, що благодійний фонд ОВС в місті Києві збирає кришечки для протезування бійців АТО. І ми вирішили до них приєднатися, оскільки ну, це було б так централізовано з Києва, і в них багато партнерів по різних містах. І акція це, я так розумію, безстрокова, тому ну, цікаво було б співпрацювати з ними. Ми уклали договір. Угу. І зараз ми, як їхні партнери, збираємо кришечки. Поки ми їх збираємо у себе на балконі, тому що їх мало ще. А коли вже наш балкон не буде вміщати кришечки, то ми підемо на інший балкон. Так. А вже якщо буде зовсім туго, будемо шукати якийсь гараж. Ці всі кришечки здаються до заводу, на завод переробника. Ми за них отримуємо гроші, і за ці гроші ми в Польщі закупляємо протези для бійців АТО. В даному етапі вигідніше просто їх продати, ці кришечки, і вже за ці гроші купити протези. А скільки треба кришечок? Ну, щоб здати на переробку, мінімум тонна. Да, так сказав наш завод-переробник, один із, що вони готові забрати від тонни. Це той, що біля Луцька завод. Тому що якщо везти десь далі, в Київ, скажімо, то треба десь тон 10. Як виявилося, що навіть ще до того, як ми почали це реалізовувати, багато хто накопичував все вдома ці кришки, бо вони щось чули, що там в Туреччині збирають, десь в Європі збирають. І ми зараз об'єднуємося. Дуже нас класно підтримали бібліотеки. Так, за що їм велике дякуємо. Ми прийшли з пропозицією поставити на них пункти прийому, щоб до них люди приносили. І ну, вони всі так на ура це сприймають. І от вчора дитяча бібліотека нам великий мішок назбирали буквально за 2 тижні. І з 1 вересня ми плануємо працювати в школах. Так, ходити з лекціями, не знаю, вішати плакати, ставити коробки. Щоб діти збирали. Так, да, придумувати для дітей якісь акції, типу, який клас, так, який клас назбирає найбільше кришечок, поїде на екскурсії на завод переробника. Ну, так. От по типу такого, що в нас в плані. Так, щоб зацікавлювати дітей, ще більше їх збирати. Ми будемо виступати на Бандерштаті, розповідати про нашу піврічну мандрівку Європою і Марокко. І головне, що ми будемо розповідати про ідеї, які ми привезли за кордону і втілюємо їх у життя в Україні вже. Ми закликаємо збирати кришки. Це дуже просто, насправді це весело, це не займає багато місця і часу. І це мінімальний вклад, який може зробити кожен в загальну добру справу.